ти в мене прийде. Коли в неї подружки сидять. А як нема подружки, бабушку кончають подружки, а як ти ще подружки, то вона. Куда ты Куда ты выпрыгнула? Бабушка не поїде до тебе. Носом? Чим? Ну, в мене є чим, а в тебе. Полудра, Саша, дівчина. Диви, вона мене подула в цей шок. Полудра, спасайте. Давай. А ну попригайте, Настя. Кротик закривай. Настя, попригайте. Давай.